хотів скажіть, будь ласка, що вам сьогодні найбільше болить, що це? Те, що у нас досі немає нормального українського радіо. Правда. І те, що у нас досі, ну тут питання в тому, болить, не болить. Я от наскільки це може боліти, що багатії наші не усвідомлюють значення радіо. І тому в радіо не йде достатньо грошей. З одного боку, це погано, тому що ну, та, ми можемо назвати Еру, яка достатньо успішно певний час розвивалася, Вісті, які дуже добре розвивалися, знову-таки, певний час. Там львівські деякі і київські деякі радіостанції, от на час вони піднімаються, потім знову опускаються. А це, зокрема, і тому, що в них в свій час було вкладено чимало грошей. А з іншого боку, закликати олігархів давати гроші на радіо, це означає закликати їх ще й радіо під себе остаточно підім'яти, як це відбувається з телебаченням. Тому, от, тому виникло громадське радіо. Тому я дуже і дуже вітаю виникнення суспільного радіо і телемовлення. От, і, але болить мені, що і в публіці, в аудиторії усвідомлення радіо не є таке. Завдяки тому, що роками у нас, в тому числі засоби масової інформації, абсолютизують, ну, перебільшують вплив телебачення, перебільшують значення телебачення. А зараз уже кілька років ще й значення і вплив, до речі, соцмереж. Я залишаюся досі на позиціях того, що радіо за природою своєю є найдемократичнішим засобом і способом спілкування між тими, кому є що сказати, і тими, кому є що послухати. Якщо ми пригадаємо, ну ви то не пригадаєте, а я добре пригадую, той самий кінець 80-х, початок 90-х, трансляції з'їзду народних депутатів по телебаченню, але людина ж не сидить цілий час при телевізорі, вона має кудись іти. І всі ходили з маленьким. Так, і люди ходили з транзисторами і так далі. І якби вхопилися за це, в тому числі ті, хто робив радіо і розвивали цю тенденцію, скористалися нею, було б, я думаю, інакше. Натомість тих, хто володіє грошима і владою, переконали, та й легше ж себе переконати в тому, що якщо тебе показують, то це більше впливає. До певної міри воно тут, ну, логіка інакша. Телебачення легше робити, ніж якісне радіо. І тому туди пішли гроші, туди пішов показ. Ну, от я думаю, в тому проблема. Але друга проблема, що все ж таки, мені здається, що серед частини владного класу є усвідомлення потужності радіо, але є усвідомлення того, що радіо може ефективніше спрацювати проти них, ніж це може зробити телебачення. Що ви маєте на увазі? Я маю на увазі, що через радіо набагато легше підштовхувати, розвивати і проводити далі суспільну дискусію. А суспільна дискусія, особливо ну, в умовах свободи або відносної свободи, неминуче приводить до того, що загрожені позиції владних класів. Ну, от. І тому от, невигідно їм, тому що це створює справжній такий, ну якщо не загальнонародний, то дуже широкий майданчик для участі, для залучення так званих простих людей. Найпростіший приклад. Страх перед мікрофоном і страх перед камерою. Порівняємо. Так, страх перед мікрофоном існує, але набагато більше людей готові і в студію прийти, і зателефонувати, і висловитись. А перед камерою вже половина, як заціпило, так і все.